Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Срібло Анастасії Курашвілі на чемпіонаті світу зі спортивної аеробіки серед дівчат старшого віку. Результати наших легкоатлетів на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Золото і бронза двох команд Державного університету у фіналі розіграшу студентського Кубка України з баскетболу 3x3 і вихід баскетболістів СумДУ до напівфіналу студентського чемпіонату України з баскетболу класичного. Ліквідація «Укрнафтою» футбольного клубу «Нафтовик Укрнафта». Беззаперечне лідерство Вікторії з Миколаївки у групі 2 аматорського чемпіонату України з футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Португальське містечко Гімаранш цими днями приймає чемпіонат світу зі спортивної аеробіки, участь у якому беруть атлети 36 країн планети. 25-27 травня нагороди у кількох розділах програми вже розіграли наймолодші віком до 14 і до 15 років. Сріблом у індивідуальних виступах серед дівчат старшого віку порадувала вихованка кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури педагогічного університету Оксани Дубинської Анастасія Курашвілі. Сумчанка з сумою балів 20,65 стала срібною призеркою, з чим її можна щиро привітати. В Умані на Черкащині відбулися всеукраїнські змагання з легкоатлетичних метань на призи бронзового призера Олімпійських ігор з метання молоту Олександра Крикуна. Сумчанин Дмитро Олексенко з обласної ДЮСШ системи освіти порадував перемогою серед дискоболів молодіжного віку, метнувши 2-кілограмовий снаряд на 50 метрів 46 сантиметрів. При цьому у срібного призера черкащанина Сергія Цапа він виграв понад 8 метрів. Минулої суботи у островному грецькому містечку Варі відбулися міжнародні змагання легкоатлетів за участю кількох українців. Один з них – студент Сумського державного університету Володимир Супрун з результатом 10,34 секунди посів друге місце у короткому спринті, поступившись переможцеві румуну Іоанну Андреї Мельническу 0,01 секунди і вигравши відповідно 2,03 у румуна Неагоя і кіпріота Дімітріадіса. Щоправда, атлетам допомагав вітер, швидкість якого більш ніж у 2 рази перевищувала допустиму норму. Біг Супрун третій етап у естафеті 4 етапи по 100 метрів, де українська команда з експериментальним складом фінішувала четвертою 40,83 секунди. У неділю в Яремчі відбувся чемпіонат України з гірського бігу і збірна Сумщини святкувала командну перемогу, здобувши 3 перших, 2 і 3 місця у різних вікових категоріях. Так, чемпіонські нагороди серед молоді віком до 23 років вибрали студенти Інституту фізкультури педуніверситету Яна Нагорна і Віталій Івах, а серед юніорів – Кирило Юрченко. Срібло серед атлетів молодіжного віку у Ігоря Панченка, бронза серед жінок дісталася Юлії Профіс, а четвертою слідом за нею фінішувала чемпіонка Європи з кросу ще 2006 року Тетяна Головченко. Відзначу наших земляків, які стали переможцями і призерами у окремих номерах програми командного чемпіонату України з легкої атлетики серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячих шкіл Олімпійського резерву і спортивних клубів, який завершився у Кропивницькому. Срібний призер юнацького чемпіонату світу з метання диска білопільчанин Олексій Кирилін святкував переможний дубль, метнувши 1,5-кілограмовий диск на 60 метрів 52 сантиметри і штовхнувши ядро, 5-кілограмове ядро на 17,46. Другі місця посіли сумський дискобол Єгор Філенко 50-59, Микола Рущак сумського району у спортивній ходьбі на 5000 метрів 23 хвилини 22,56 секунди і сумчанка Аліна Ткач на дистанції спортивної ходьби 3000 метрів 14,32,10. Третіми стала білопільчанка Анастасія Іванова, кілограмовий диск 35,16, охтирчанин Олександр Карпенко 100 метрів 11,27 і білопільчанин Максим Сідий, який замкнув трійку кращих дискоболів 50 метрів 41 сантиметр. Троє вихованців Динамівської спортивної школи обласного центру відзначилися у містечку Сороки в Молдові на міжнародному турнірі дзюдоїстів 2005-2006 років народження. Переможцями повернулися додому Гліб Нацик 32 кілограми і Ілля Аксьоненко 34, а Ростислав Журбенко став бронзовим призером у ваговій категорії 30 кілограмів.
Баскетболісти Сумського державного університету порадували своїх уболівальників виїзною перемогою над командою Одеського національного морського університету у рамках чвертьфіналу чемпіонату студентської баскетбольної ліги України. Поєдинок виявився вельми драматичним, з численними змінами лідера і його відриву від переслідувача. Втім, завершився перемогою сумських політехніків 95-82. Нестримним на майданчику був Андрій Кожем'якін, 37 очок по 6 підбирань і передач, 5 перехоплень та ще і 8 фолів суперників на ньому. У Романа Новікова дабл-дабл, 25 очок і 15 підбирань. Прямуючи до спортивної зали одного з навчальних корпусів СумДУ, де у суботу мала відбутися повторна чвертьфінальна зустріч чемпіонату студентської баскетбольної ліги з одеситами, я уявляв собі суперників сумчан, які мали реваншуватися за прикру домашню поразку від баскетболістів державного університету. І був розчарований, побачивши лише половину дійових осіб цього матчу. Команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова неспішно розминалася на глядацьких місцях арбітри матчу, які вже встигли переодягтися у цивільне після того, як за регламентом мали бути у суддівській формі, чекаючи на появу команд. Одеса не прибула до Сума, відтак у зазначений час у протоколі з'явилися 20-0 на користь політехніків, які першими стали учасниками напівфінального раунду студентського чемпіонату України. Игра с командой Одесса не состоялась, потому что команда Одесса еще вчера подтвердила о том, что они не приедут. Мы просили от них гарантийное какое-то письмо, но они отказались что-то присылать. Нам сказали, что все знает федерация. И сегодня мы пришли, формально провели тренировку для того, чтобы поддерживать себя в форме и зафиксировать счет 20-0. А в Одессе у нас была очень тяжелая игра, команда у них была очень хорошая, но я думаю, из-за того, что они приехали, игра была в четвертой четверти, мы их сумели дожать чуть-чуть, убежать от них, физически, наверное, были более готовы. И непосредственно игра закончилась со счетом в пользу 13 очков, в пользу нашей команды. И я думаю, может, из-за этого команда, наверное, не захотела приезжать сюда, потому что знали, что в наших зале мы играем дома в себе очень хорошо. Спасибо болельщикам, которые приходят, интересуются командами. Еще впереди мы попали в финал четырех. Теперь будет понедельник жеребьевка, и мы узнаем соперника своих дальше. Так как мы уже попали в полуфинал, в принципе, я думаю, что из следующих пар, там самая сильная пара Черкассы, Киев, я думаю, Черкассы без проблем разберутся с Киевом, потому что там реально очень сильный состав. Вот, следующая пара Запорожье, Львов, там тоже все известно. В принципе, первую игру Запорожье выиграло очень много. Ну и такая пара Николаев, Днепр, ну тоже Днепр выиграл по ходу 20 очков, проиграл 3 у себя дома. Так что я думаю, Николаев выйдет. Вот эти 4 команды и разыграют между собой места. Ну, хотелось бы, конечно, наверное, попасть больше на Николаев. Ну или Запорожье уже, но не Черкас. Черкасы, конечно, на сегодняшний день, имея чемпионов Украины в Суперлиге, конечно, на сегодняшний день самые сильные, я думаю. Отже, крім сумчан, напівфіналістами студентського чемпіонату України стали баскетболісти Черкаського національного університету, які двічі виграли у команди Київського національного торговельно-економічного університету. Запорізький національний технічний університет, він двічі скривдив Львівську політехніку і Національна металургійна академія України. Ця команда обмінялася перемогами з Миколаївським національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова, але загальний рахунок на користь металургів. Вже відбулося і жеребкування напівфіналістів суперних сумчан баскетболісти Черкаського національного університету. Найближчим часом команди узгодять дати і час напівфінальних поєдинків. Найсвіжіша і вельми приємна інформація з Харкова, де у вівторок 29 травня відбувся фінал розіграшу студентського Кубка України з баскетболу 3x3 з призовим фондом у 10 тисяч гривень, де у чоловічому турнірі змагалося 9 команд, а Сумщину представляли одразу 2 команди СумДУ. Обидві виграли свої групи, при цьому перша команда святкувала 3 перемоги у 3 матчах, а друга виграла 3 з 4 поєдинків. СумДУ-1 у напівфіналі не помітив на майданчику команду КПІ 21-2, а друга команда Державного університету програла 11-13 суперникам з ХПІ-2. Втім, у матчі за бронзу реабілітувалася, вигравши 17-14 у киян, а перша збірна СумДУ у головному фіналі кубкового турніру дотиснула непоступливих харків'ян 17-13. І
додам, що сумчанин Андрій Кожем'якін визнаний MVP фінального матчу розіграшу студентського Кубка України з баскетболу 3-3. Напередодні Дня захисту дітей, який і в Україні, і у світі відзначається 1 червня, понад півсотні дітлахів з дитячого садочка номер 18 «Зірниця», які, починаючи з вересня, 9 місяців займалися під керівництвом і опікою заслуженого майстра спорту з вільної боротьби Світлани Саєнко, провели показовий урок для своїх батьків. До речі, замість веселого богатиря, який існував до цього, тепер вони члени клубу «Чемпіон», а відтак підсумкові показові змагання стали веселими стартами юних чемпіонів. Звичайно ж, амбіції у юних атлетів віком від 3 і до 7 років справді чемпіонські. Усіх тих, хто двічі на тиждень займався у групі Світлани Олександрівни і її помічника, студента Інституту фізичної культури педуніверситету Володимира Васильченка, розподілили по 4 командах, врівноваживши хлопчиків і дівчаток за віком та антропометрією. У кожної свій капітан, і одну з команд очолила навіть завідувач цього дитсадка Кристина Шелич. Відзначу, що почесним гостем веселих стартів юних чемпіонів став начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Дмитро Лантушенко, який, дивлячись на малюків, розмірковував, а коли ж можна буде віддати до клубу «Чемпіон» свою маленьку донечку. За задумом організаторів цих змагань учасники визначали переможця у 4 естафетах, демонструючи швидкість, координацію, вміння приборкати м'яча і впоратися з гімнастичним обручем. Не біда, що не у всіх і не одразу виходить так, як того хотілося б. Значно важливіше, що у кожного учасника веселих стартів юних чемпіонів воля до перемоги домінувала над фізичними якостями. А це для досягнення майбутніх перемог найважливіше. Вінчало змагання юних чемпіонів перетягування канату. Два напівфінали, переможці яких зустрілися у очному протистоянні, тривале і безкомпромісне з'ясування стосунків між командою керівника дитсадка Кристини Шевич і однієї з активісток батьківського комітету Євгенії Юшкевич завершилося перемогою підопічних останньої. А нагороджували по завершенні веселих стартів геть усіх учасників змагань. Зверніть увагу на своєрідне ноу-хау, яке вручав юним чемпіонам неодноразовий чемпіон Європи і призер чемпіонатів і розіграшів Кубка світу з сумо майстер спорту міжнародного класу Микола Кожухов. Гістівні медалі, якими поласували усі без винятку учасники. Відбувся розіграш 2 сертифікатів на зміну у дитячому оздоровчому спортивному таборі у парку Кожедуба з 11 по 26 червня. Хвилина презентації своїх танцювальних здібностей, і ваша дитина 2 тижні відпочиватиме, поєднуючи приємне і корисне. Отже, за 45 хвилин, як зазвичай на тренуванні у Світлани Олександрівни, юні чемпіони завершили свої веселі старти. Наступного року клуб «Чемпіон» неодмінно придумає щось цікаве, аби юні сумчани були впевнені у тому, що спорт і здоровий спосіб життя – це круто і престижно. Уже третий год подряд детский сад сотрудничает со спортивным клубом «Веселый богатырь». Нам очень приятно, что заслуженный мастер спорта Светлана Саенко работает с нашими детками. Мы очень понимаем, насколько важно прививать детям любовь к здоровому образу жизни, к физкультуре, к спорту именно с такого малого возраста. Ежегодно всевозможные формы сотрудничества, кроме простых ежедневных тренировок, проходят. И вот такие, как сегодня, эстафеты случаются у нас каждый год в разных формах, но тем не менее всегда интересные. Дети в результате всегда получают какие-то сладкие призы и море удовольствия. Кроме того, сегодня разыгрывались сертификаты на скидку на детский летний лагерь спортивный, и родители тоже приняли участие в этом соревновании. Что хочу сказать? Нам очень важно, что наши дети в таких надежных руках, таких вот именитых спортсменов. Гордимся таким сотрудничеством. Містечко Богослав на Київщині цими вихідними приймав чемпіонат України з хокею з шайбою, серед аматорів, участь у якому взяло 8 команд, розподілених на першому етапі по 2 групах. У групі «Бі» 3 поразок зазнали гравці хокейного клубу «Суми» – 2-5 у матчі з Вінницьким «Маяком», 1-8 у зустрічі з білоцерківською «Росю» і 3-8 у протистоянні зі столичним «Сіріусом». Наостанок ще одна поразка 3-5 від харківських «Тигрів» у матчі за 7 місце.
Запоріжжя цими днями приймало фінальну частину чемпіонату України з флорболу, участь у якому взяло 4 команди сумських воронів різного віку. 12-річні стали бронзовими призерами, перегравши у матчі за третє місце команду «Тернопіль» 8-2. 14-річні ворони святкували перемогу, вигравши 5-1 фінал у київського «Хаскі». Команда 16-річних, у цій групі 3 команди грали по колу, стала срібним призером, обмінявшись 4 голами зі столичним «Хаскі», який і став чемпіоном, і вигравши 6-2 у Мелітополя. А от дорослі ворони лише четверті, поступившись у зустрічі за третє місце запоріжанам 4-7. Охтирський нафтовик «Укрнафта», який за підсумками сезону 2017-2018 у першій футбольній лізі України посів найнижче за історію клубу 15-те місце, понизившись у класі, і який разом з Сумами згадувався у переліку команд, що стали фігурантами корупційного скандалу в українському футболі, схоже на те, припиняє своє існування. Як повідомив охтирський міський голова Ігор Алексєєв, «Укрнафта» прийняла рішення ліквідувати футбольний клуб, який нічого не додає до її іміджу, не говорячи вже про ймовірні прибутки від його діяльності. При цьому спортивний комплекс «Нафтовик», за словами Алексєєва, знаходиться у податковій заставі в Державній фіскальній службі за борги, які «Укрнафта» має перед державою. Є варіанти оренди спортивного комплексу «Нафтовик» обласним ліцеєм-інтернатом спортивного профілю «Барса», але це поки що плани депутатів Охтирської міської ради. В чемпіонаті України з футболу серед аматорів «Вікторія» з Миколаївки на Білопільщині у перенесеному виїзному матчі з корюківським «Авангардом» святкувала перемогу 3-1, а у домашній зустрічі 13-го туру в Суху 3-0 розібралася з «Єдністю» з Плисок на Чернігівщині. Святкував перемогу у домашньому матчі 13-го туру чемпіонату іроменський агробізнес ТСК з мінімальним рахунком, здолавши спротив одноосібного аутсайдера групи 2 Рубікона Вишневого. За тур до завершення групового етапу «Вікторія» з 33 очками вже недосяжна для романчан, які на другому місці, маючи 29 очок. У заключному турі групового раунду аматорського чемпіонату України 2 червня «Вікторія» на виїзді гратиме з «Рубіконом» Вишневе, а романчани поїдуть на зустріч з «Факелом» з Липовця на Вінниччині. Зіграні матчі першого туру чемпіонату Сумщини з футболу 2018 року. Липоводолинський «Альянс» провів 3 сухих м'ячі у ворота шостки, а у інших 2 поєдинках долі зустрічі вирішив єдиний гол. Верхньосировацька «ЛС Груп» виграла вдома у Тростянця, а Кролевець у гостях засмутив Снішківського «Гранома». Матчі за участю «Вікторії» і агробізнеса ТСК, які у цей день грали матчі аматорського чемпіонату України, відбудуться пізніше. Студентські команди нашої області зіграли матчі відповіді плей-офф чемпіонату України з футболу серед закладів вищої освіти. Футболісти Державного університету двічі вели у матчі з Тернополем педуніверситетом, але у підсумку матч завершився обміном 2 голами. Враховуючи виїзну поразку 0-4, футболісти СумДУ до фіналу 4 не пробилися. Власне, як і «Альянс Снау», який на виїзді поступився 0-1 львівському «Молдувку», і завдяки нічиїй на виїзді учасником наступного раунду стали львів'яни. Визначені місця та терміни проведення всеукраїнських зональних змагань турніру «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола серед 12-річних. Так, юні футболісти Сумської загальноосвітньої школи номер 1 у групі 4 суперничатимуть з однолітками з Кременчука, Луганська і Харкова. І цей турнір 4-5 червня прийматиме саме Кременчук на Полтавщині. Загалом групових турнірів буде 6, а фінал відбудеться 13-15 червня у Івано-Франківську. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець травня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!